Отже, зараз ми йдемо до палатки спільно ТВ, пройдемо через Майдан. Зайдемо до наших друзів-мальтійців, візьмемо чайку і підемо на іншу частину нашої конференції. Це, власне, буде закрита конференція, з неї стрімити не буду. Идем сюда. Идем сюда. Можно одну апельсинку у вас? Можно. Я тоже. Мені дали апельсинку. Беречі. Дякую. Дякую дуже. Так. Дякую. Мені дали дві апельсинки, йдемо з ними в прес-центр подивати голодних журналістів. Ті бідолахи вже, напевно, не спали цілу ніч. От, і будемо йти в іншу сторону. Так. Тихо, спокійно, як завжди. Майдан спить. Понеділок, людей немає. Зараз збігаємося і скоро до вас повернемося.